Тернополі паркоматів має бути не менше 22 на усіх місцях платного паркування. Це на вулицях Живова, Шептицького, Будного, Майдан Волі, Коперника та інших. Вартість одного автомата для паркування – близько 40 тисяч гривень. У Тернополі шукали підприємства, які захотіли б стати паркувальниками і змогли б інвестувати, обладнавши місця для паркування усім необхідним. 27 липня відбувся відповідний конкурс. Виконавчий комітет врахував, що є найоптимальнішим те, щоб бюджетні кошти десь в більш раціонально використовувати, а тут законодавець дає право шляхом конкурсу визначати паркувальника, тому пішли шляхом найекономічнішим і найвигіднішим для громади. У договорі між міською радою та паркувальником, який планують укласти до 20 серпня, буде пункт про встановлення апарату для паркування та в'їзні і виїзні термінали. Це не буде за день, за два, тому що угоди всі на конкурсний комітет були надані, що стосується придбання паркоматів, що стосується прибирання, що стосується облаштування знаками і іншим. Тобто все абсолютно в цього інвестора-паркувальника готове, тільки потрібно буде десь трохи часу, щоб він міг всі ці речі, як говориться, в життя втілити. Наразі вартість паркування у Тернополі в середньому становить 2 гривні в годину за легковий автомобіль. Чи зміниться ціна на паркування у Тернополі після встановлення паркоматів – невідомо. В будь-якому випадку її затверджуватиме виконавчий комітет Тернопільської міськради.